НАТО направить Україні запрошення приєднатися до Альянсу, але лише тоді, коли союзники погодяться, що Київ виконав усі необхідні умови. Йдеться у спільній декларації за підсумками саміту НАТО. При цьому декларація містить пункт про незворотнє майбутнє України в Альянсі, заявляє про інтегрований статус країни в НАТО. Лідери держав-членів Альянсу зазначили, що майбутнє України в НАТО і вони підтримують право України обирати власний механізм безпеки та вирішувати власне майбутнє без зовнішнього втручання. Цитую. Україна стає все більш оперативною та політично інтегрованою з Альянсом. Ми вітаємо конкретний прогрес, якого Україна досягла після Вільнюського саміту щодо необхідних демократичних, економічних і безпекових реформ. Поки Україна продовжує цю життєво важливу роботу, ми продовжуватимемо підтримувати її на незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в НАТО, зазначили у цій заяві. Також декларується, що НАТО виділить Україні 40 мільярдів євро протягом наступного року. Крім того, вирішено створити організацію НАТО з надання допомоги та навчання у сфері безпеки для України для координації надання військового обладнання та навчання військових України союзниками, а також партнерами. У декларації йдеться, що НАТО не прагне конфронтації і не становить загрози для Росії. При цьому заявляється, що Альянс має намір продовжити розширення у Чорноморському регіоні та на Східних Балканах. Ну а сьогодні у Вашингтоні відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Крім того, буде підписана безпекова угода з Румунією, вже 23-ю країною. Напередодні на саміті у Вашингтоні заявили про те, як зміцнюватимуть оборону українського неба та яку зброю передадуть для Збройних сил України. Після ухвалення важливих рішень для України президент Сполучених Штатів Джо Байден запросив усіх лідерів Альянсу на вечерю до своєї резиденції. Серед гостей було і подружжя Зеленських. Нагадаю, на саміті НАТО президент України провів двосторонні зустрічі із лідерами країн-членів Альянсу. Партнери пообіцяли передати Україні додаткові системи ППО, а також довгоочікувані винищувачі F-16. Перші літаки вже прямують до України. Ми отримали рішення про ще 5 «Петріотів», десятки інших систем ППО. Сьогодні рішення по літаках. Будуть зараз і 2 нові безпекові угоди та угода в підтримка санкцій проти Росії, підтримка нашого вступу в ЄС і НАТО, підтримка нашого захисту, наших воїнів, всіх наших людей. Головний суперник угорського прем'єра Орбана прибув із візитом до Києва і вшанував пам'ять загиблих у війні з Росією. Лідер опозиційної партії Тиса Петер Мадяр прибуває з візитом в українській столиці, і він вже шанував полеглих захисників України біля стіни пам'яті на мурах Михайлівського Золотоверхового монастиря. Політик зазначив, що деталі про свою поїздку він повідомить згодом, проте Петер Мадяр напередодні засудив ракетний удар Росії по Охмадиту, а потім оголосив збір гуманітарної допомоги та медичного обладнання і анонсував свою поїздку до Києва. Також він повідомив, що планує зустрітися з угорською громадою на Закарпатті. Я ж нагадаю, що трохи більше тижня тому до Києва приїжджав і сам угорський прем'єр Віктор Орбан. На відміну від Мадяра, він уник візиту до стіни пам'яті, попри те, що вона розташована неподалік від угорського посольства. А удар Росії по дитячій лікарні Охмадит він прокоментував через більш як добу і не висловив співчуття загиблим і постраждалим, а також уник згадок про те, що винуватцем цієї трагедії є саме Росія. На сьогодні Віктор Орбан планує зустрітися у Сполучених Штатах Америки із кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. Його так званий мирний тур продовжується. Після завершення саміту НАТО у Вашингтоні очільник Угорщини відвідає маєток колишнього президента Мар-а-Лаго у Флориді. Ця зустріч буде неформальною, пише Bloomberg. Агенція зазначає, що зустріч Орбана і Трампа, ймовірно, посилить побоювання, що угорський прем'єр працює посередником між Путіним і Трампом. Раніше, у липні, Орбан у рамках своєї
так званої миротворчої місії зустрівся із лідерами України, Росії та Китаю. Київ він закликав до припинення вогню. Путін йому повторив свій ультиматум, а Сі Цзіньпінь висловив сподівання про переговори до кінця 2024 року. До Трампа Орбан будує міцний міст, оскільки той може стати новим президентом США, який хоче примусити Україну і Росію до переговорів. У свою чергу глава МЗС Угорщини Петер Сіярто в інтерв'ю агентству Reuters назвав можливу перемогу Трампа на президентських виборах, цитую, шансом на мир в Україні. Також Сіярто виправдав ось ці свої миротворчі вояжі свого шефа і заявив, що метою Угорщини є припинення війни шляхом мирних переговорів за участі як Росії, так і України. Я думаю, що має відбутися дуже сильна зовнішня дія, щоб змусити їх хоча б розпочати переговори. Хто має шанс на це найближчим часом? Тільки президент Трамп, якщо його оберуть. Ми бачимо шанс для хороших угорсько-американських відносин, якщо переможе президент Трамп. Сіярто зазначив, що нещодавні зустрічі Орбана з Путіним та Зеленським показали, що позиції сторін далекі одна від одної, а інші західні лідери не хочуть або не можуть їх зблизити. Тим часом на болотах заявили, що не братимуть участі у другому саміті миру, який організовує Україна. За словами заступника глави МЗС РФ Михайла Галузіна, мирна конференція є, цитую, проявом шахрайства. За його словами, Москва вважає плани Києва і Заходу на новий ось цей захід саміт миру спробою реабілітуватися за провал нещодавньої конференції у Швейцарії. Галузін додав, що Москві вже все зрозуміло, включно із риторикою на проштовхування безвихідної і ультимативної формули Зеленського, це цитата. Хоча і нам все зрозуміло, бо напередодні заступник голови Ради безпеки Росії Медведєв визнав, що Росія не зупиниться навіть після підписання миру з Україною. Заклики російського керівництва та пропагандистів до переговорів не більше, ніж порожній звук. Росія хоче скористатися так званим перемир'ям для накопичення сил. І це підтвердив заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв. Він запевнив, що навіть підписавши папери, Росія все одно продовжить військові дії, щоб захопити усю Україну. Ну і, до речі, Медведєв вже сьогодні встиг прокоментувати і саміт, який відбувся у Вашингтоні, і тут спільну декларацію, які ухвалили наші союзники. Він сказав, що в цій декларації йдеться про подальшу підтримку України та незворотній шлях України до Альянсу. Медведєв вже сказав, цитую, «Мы должны сделать все, чтобы необратимый путь Украины в НАТО завершился либо исчезновением Украины, либо исчезновением НАТО, а лучше и того, и другого». Ну, тобто, всім зрозуміло, якого миру хоче Росія. Водночас Блумберг повідомляє, що Україна все ж планує провести другий мирний саміт, і тепер за участі РФ, і планує його зібрати до листопадових виборів президента США. Агентство пише, що Київ поспішає провести ще один міжнародний захід, оскільки повернення Трампа на пост президента США може зірвати усі мирні ініціативи. При цьому деякі американські чиновники сумніваються, що саміт за участі України і Росії відбудеться, зазначають журналісти. Декілька чиновників із деяких західних союзних країн, вони заявили, що будь-яка зустріч має бути ретельно організована з чіткою метою та очікуваннями. Низка джерел стверджує, що місцем проведення наступного саміту може стати Саудівська Аравія, і це співпадає із заявами офіційного Києва, який раніше повідомляв, що намагатиметься організувати захід у країні глобального півдня. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський не відкидає, що російський диктатор Путін може все ж отримати запрошення на наступний саміт миру, але президент Зеленський заявив, що більше шансів на успіх, щоб війна закінчилася справедливо для України, це те, якби співпрацювали Сполучені Штати та Китай саме у цьому напрямку.
Нідерланди виділяють Україні 20 мільйонів євро на закупівлю мільйона FPV-дронів, повідомляє Міноборони цієї країни. Кошти передадуть до спільного фонду коаліції дронів, створеного на початку року. У Міністерстві оборони Нідерландів зазначили, що розробка та використання безпілотників стає все більш важливим у військових операціях. В Україні є дефіцит дронів, у Росії немає. Щоб скоротити дефіцит, Латвія та Україна на початку цього року створили коаліцію дронів, до якої приєдналися Нідерланди. У лютому було підписано угоду про наміри. Мета коаліції – подарувати Україні 1 мільйон дронів цього року, а потім розширити пропозицію на інші типи, наприклад, для розвідки. На початку цього року Латвія та Україна створили коаліцію безпілотників, до якої приєдналися Нідерланди. Мета цієї коаліції – передати Україні 1 мільйон FPV-дронів у 2024 році, а пізніше розширити постачання на інші типи безпілотників, наприклад, для розвідки. Поставляти безпілотники погодилися понад 265 компаній, зокрема 9 із Нідерландів. Ну, а тим часом Канада анонсувала пакет військової допомоги Україні на понад 350 мільйонів доларів США. Про пакет цієї допомоги очільник канадського уряду Джастін Трюдо оголосив під час зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Для наших людей дуже важливо чути це. Дякую вам за допомогу, за додатковий оборонний пакет. Це посилить наших героїв на полі бою, сказав Зеленський. Президент розповів, що обговорив із Трюдо оборонні потреби України і, крім того, вони скоординували співпрацю в межах коаліції винищувачів, приділили увагу саме розширенню тренувальних місій українських пілотів та можливості додаткового навчання для наших льотчиків на канадських авіасимуляторах. Крім того, президент України та прем'єр Канади засудили нещодавню ракетну атаку Росії по Україні. Трюдо наголосив, що Оттава готова надати необхідну медичну підтримку постраждалим унаслідок російського удару по дитячій лікарні Охмаддит. Прибутки від заморожених активів Росії підуть на боєприпаси, ППО та підтримку українських виробників. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров на зустрічі із представником ЄС із закордонних справ Жозепом Борелем. Він подякував ЄС за рішення щодо використання доходів із заморожених активів РФ. Загальна сума відсотків становитиме 2,5–3 мільярди євро щороку. Перший транш у розмірі 1,5 мільярда євро стане доступним на початку серпня цього року. Транш буде витрачено за 3 напрямками – це боєприпаси, засоби ППО та підтримка українських виробників. Профінансовані ЄС товари повинні бути поставлені Україні вже до кінця цього року. Я нагадаю, що Рада Європейського Союзу 21 травня ухвалила рішення залучити доходи від заморожених державних активів Росії на допомогу Україні. У Польщі для участі в українському легіоні долучитися до якого напередодні закликав міністр оборони Умєров, вже зареєструвалися кілька тисяч осіб. За словами очільника польської дипломатії Радослава Сікорського, у їхній країні проживає до 1 мільйона українців, і саме з них почали формувати першу українську бригаду добровольців. Декілька тисяч із них уже зареєструвалися для участі в такому призові. Ну і також Сікорський додав, що, можливо, це добровольче формування буде згодом розширюватися. У Польщі ми починаємо готувати першу українську бригаду, що складається з добровольців у Польщі. У нас налічується до 1 мільйона українців обох статей. І що цікаво, багато хто з них справді хоче служити і ротувати своїх співвітчизників, але вони кажуть: «Ми не хочемо бути відправленими в бій, не будучи належно навченими та екіпірованими». Міністр підкреслив, що Польща займеться навчанням та екіпіруванням добровольців, а після цього бійців передадуть Україні як підрозділ із правом повернення до Польщі після проходження ротації. Напередодні міністр оборони України Рустем Умєров повідомив, що добровольці отримують сучасну підготовку від союзників з Польщі, Литви та інших країн ЄС, а легіон буде оснащений найкращим обладнанням наших міжнародних партнерів, що підвищить його ефективність на полі бою.
Ми закликаємо всіх українців, які перебувають у Європі, приєднатися до Українського легіону. Ваш внесок є неоціненним у нашій боротьбі за свободу та незалежність. Кожен ваш крок наближає нас до перемоги. Україна бере участь у розробці новітнього турецького винищувача 5-го покоління. У розробці перспективного винищувача Каан допомагають українські підприємства. Частина розробників також бере участь у розробці його складових, заявив посол України у Туреччині Василь Боднар. Він підкреслив, що це перспективна співпраця, і після постановки на озброєння у Збройних сил Туреччини цей винищувач може зацікавити і військово-повітряні сили України. Крім того, можливо, це також стане предметом співпраці з тим, щоб виробляти на території України нові безпілотники. Посол України в Туреччині наголосив, що сьогодні дві великі турецькі компанії закуповують українські двигуни, реактивні та турбореактивні для використання на безпілотних апаратах. Також є окремий проект із постачання вертолітних двигунів. Дипломат зазначив, що Україна не лише бере участь у розробці двигуна для нового турецького винищувача 5-го покоління. У майбутньому наша країна буде купувати ці літаки і уже знає, де їх використовувати. Служба безпеки України затримала капітана вантажного судна, який допомагав окупантам вивозити з Криму українське зерно. Іноземне вантажне судно разом із зловмисником затримали в акваторії Одещини. Корабель ходив під прапором однієї з країн Центральної Африки, а його екіпаж виконував замовлення Росії на вивезення українського зерна із тимчасово окупованого Криму. За даними слідства, протягом 23-24 років судно неодноразово пришвартовувалось до морського порту Севастополя, щоб забрати награбовану агропродукцію. Потім корабель транспортував вантаж до Близького Сходу для продажу на користь країни-агресора. Для маскування злочину капітан періодично вимикав GPS-трекер судна, а також вносив недостовірні відомості до журналу маршрутів і стоянок корабля. Як встановило розслідування, капітаном вантажного судна є громадянин Азербайджану. Йому вже повідомлено про підозру у порушенні порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України, а також виїзду. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу, і йому загрожує до 5 років позбавлення волі. За даними Офісу Генерального прокурора України, судно, яке незаконно вивозило агропродукцію через окупований Крим, заарештували. І це перший випадок після початку повномасштабної агресії Росії. Раніше такі арешти здійснювалися лише заочно. Ми продовжуємо розслідування, у тому числі щодо можливого факту вивозу з окупованого Криму на цьому судні зерна, ймовірно, українського походження. Закликаю світову спільноту посилювати зусилля із протидії порушенням санкційного режиму, аби не дозволити країні-агресору і надалі отримувати ресурси для продовження своєї злочинної війни.